Сергій Миколаївич, якщо можна визначити по значенню весь період підготовки до опалювального сезону, на якому етапі сьогодні Миколаїв? І говорити про те, що опалювальний сезон цього року може там пройти по якійсь запланованій процедурі, як це було інші мирні роки, то абсолютно неправильно. І всі ті наради, які проводяться, як працює штаб по опалювальному сезону, він не може працювати саме так, як працювалося це все. Відпрацьовано вже було в минулі роки. Там промивка теплових мереж, промивка мереж багатоквартирних будинків, промивка мереж об'єктів соціальної інфраструктури, актування, гідравліка всіх інженерних мереж наших монополістів. Все це, відповідно, має робитися, але враховуючи те, що ми сьогодні знаходимося в такому стані, коли і котельні наші пошкоджуються, і мережі пошкоджуються, не просто пошкоджуються, а руйнуються під час обстрілів. Початок підготовки до опалювального сезону фактично починається відразу після закінчення опалювального сезону попереднього року. Так само було і цього року, не дивлячись на військові дії. Я повторюсь те, що казав, гідравліки виконуються, промивки теплових мереж виконуються. Все це ускладнено тією ситуацією, що робітників менше на підприємствах. Все це ускладнено ситуацією з водою в місті Миколаєві. Але вся ця робота виконується. Дедлайн – це 15 жовтня. Орієнтовна та дата, коли опалювальний сезон. Всі мають бути готові до включення тепла, виходячи з теплових показників на вулиці. Але ж ми маємо досить багато чинників, зовсім інших, таких, як ми не мали під час мирного часу. І ці чинники, фактично, вони аварійного і позапланового характеру, які виникають неочікувано, які виникають майже щодня. Вони виникають і як безпосередньо на балансових об'єктах компаній, підприємств теплової інфраструктури, так і виникають безпосередньо на об'єктах житлової інфраструктури, соціальної інфраструктури міста, яка так само приймає участь у підготовці до запуску опалювального сезону. І якщо ми раніше говорили про проблеми, позаплановими проблемами у нас були питання тарифу, у нас були питання оплати за газ, оплати за транспортування, повірки та відновлення лічильників, то на сьогоднішній день це зовсім не є першочерговими питаннями. Тобто всі ці роботи продумані і фінансуються нормальним чином? Фінансування цього року фактично обмежена тим, що, так як я вже говорив, в підготовці до опалювального сезону приймають не тільки теплові підприємства, приймають участь і керуючі компанії, і об'єкти соціальної інфраструктури. На сьогоднішній день ситуація з оплатою комунальних платежів вкрай незадовільна. І фінансова можливість тих самих керуючих компаній готуватися до опалювального сезону обмежена. Тим не менше, всі розуміють важливість всієї цієї ситуації. Тепло має бути в оселях, ми плануємо, щоб воно там було. І, відповідно, готуємося до всієї цієї ситуації. Об'єкти соціальної інфраструктури так само мають обмежене фінансування, але мають готуватися, тому що не подати тепло до будинків, фактично ми будемо втрачати як мінімум ремонти в будинках, як максимум будемо втрачати самі будівлі, якщо не подамо тепло. Крім того, те, що ми з вами ще не згадали, по факту постійно вчиняємо обстрілів міста, ми маємо проблематику з будівлями в частині там відсутності засклених віконних прорізів, які фактично вилітають щодня. Ми маємо проблематику з покрівлями. І, відповідно, і місто, і керуючі компанії, і люди самостійно відпрацьовують всі ці питання, оскільки включивши опалення в будівлю, яка не має вікон, ми що, будемо пилити повітря? Так не має бути. Відповідно, ми звертаємося
і донорів, і закуповуємо самостійно і плівку, і ОСБ-плити, якими закриваються віконні прорізі, якими закриваються місця спільного користування. Це і сходові марші, і взагалі вікна спільного користування в багатоквартирних будинках. Відпрацьовуємо питання по покрівлям, якщо розумієте, що яким чином запускати будівлю без покрівлі. Крім того, маємо частину аварійних будинків або будинків, в яких фактично там менше 10% населення знаходиться, в пошуку рішень, яким чином працювати з ними під час опалювального сезону. Ці всі списки вже підготовлені нашими теплопостачальними підприємствами. Так, дійсно, якщо будівля фактично знаходиться в аварійному стані, не буду називати адреси, всі розуміють по місту ці адреси, то подати опалення туди фактично буде неможливим. При цьому я не говорю про ситуацію, коли вибиті шибки, я говорю про ситуацію, коли ми маємо руйнування несучих конструкцій, ми маємо відсутність там фактично одного під'їзду чи руйнування декількох поверхів. І маємо розуміти, що люди мають розуміти, що коли зруйнований один під'їзд, то є можливість визнання частково аварійним будинку. Тобто це не значить, що якщо в цей будинок прилетіло, то цей будинок не буде опалюватися. Зовсім не так. Зараз йдуть обстеження. Ці обстеження нам дадуть відповідь на це питання. Ви згадали про 10%, я тому і уточнив. Тобто є певний рівень. 10% – це питання виключно економіки. У нас будинки обладнані всі, майже всі, 98% будинків обладнані тепловими лічильниками. Відповідно, якщо там буде опалюватися 10%, то теплоносія там буде згоряти значно більше. Але 10% я маю на увазі мешканців. Але ці всі прорахунки ще здійснюються. Ми знаємо, що тарифна політика не буде змінюватися цього року. Все це озвучено вже на державному рівні. Нормативна частина підігнана під цей стан. Але рішення ще будуть прийматися. Більше того, ми маємо ситуацію, яка є динамічною. Я б сказав, на жаль, динамічною, тому що вона динаміку ми маємо в негативному руслі, враховуючи те, що обстріли продовжуються. І, відповідно, ще будемо переглядати і кількість будівель зруйнованих, і кількість будівель, які, з якими, відповідно, ми будемо працювати в частині закриття віконних прорізів, в частині відновлення покрівель. І що робити тим людям, котрі у всі 10% максимум вкладуться? Тобто буде передбачено для них якесь чи готелі, чи інше житло? По факту, коли ми будемо чітко розуміти, який об'єкт ми опалюємо, який об'єкт підпадає під якусь категоризацію, все це буде озвучено людям і відповідні рішення будуть прийняті. Зараз все те, що виконується, воно виконується відповідно до встановлених завдань на штабу. Я маю на увазі на штабу проходження опалювального сезону. Всі роботи з наявними ресурсами, не то, що щось там висмоктується з пальця. Всі роботи виконуються підприємствами з фінансуванням. Важко. Керуючим компаніям ще важче. Помножується все це на ситуацію з водою у місті. Дуже багато поривів по домовим мережам. Мешканці вже відчуваються. Всім розуміємо, що вода у нас в мережах зараз не тієї якості, яка була, і вона впливає на корозію всіх цих мереж. Але ми відпрацьовуємо всі ці нюанси на сьогоднішній день. Наскільки серйозно постраждала матеріально-технічна база, скажімо так, житлово-комунального господарства Миколаївського? Теплові мережі, ті, які повітряні, страждають майже завжди, коли здійснюється обстріл, а особливо, коли здійснюється обстріл житлової забудови. Враховуючи це, нашими тепловими підприємствами зроблені висновки та закуповуються понад резервну частину кількість ізольованих труб для того, щоб відновлювати всі ці мережі. Відповідно, по факту там здійсненого обстрілу відразу здійснюється відновлення теплової мережі повітряної.
Коли ми маємо прильоти на наші котельні, відповідно, так само відпрацьовуємо всі ці питання. Ви згадали монополістів, ну, я так розумію, йдеться про Облтеплокомуненерго і Миколаївську ТЕЦ. А скільки відсотків вони дають разом і хто, крім них, ще задіяний у процесі? Там близько 60% опалення закриває у нас Облтеплоенерго і близько 40% Миколаївська ТЕЦ. Є ряд приватних котелень, які знаходяться там, на покрівлях ОСББ, різні власники. Є котельні, які належать підприємствам, їх так само не дуже багато, там буквально пару котелень. Їм всім так само встановлюється тариф і вони відпрацьовують всі ці питання. По соціальній інфраструктурі так само є декілька операторів, які постачають тепло. Є декілька операторів, які постачають тепло відновлювальне, тобто які працюють на біопаливі. Теплова система налаштована таким чином і вже підготовлені всі для цього, скажімо, документальне забезпечення та схеми, що у випадку пошкодження однієї чи іншої котельні або теплової мережі ми будемо по мікрорайонам переключатися на іншу, враховуючи те, що ну, вся мережа вона з'єднана між собою. Яка різниця, ну, якщо є вона різниця, у процесі підготовки і в стані цих підприємств Облтепло і Миколаївської ТЕЦ? Ускладнюється ситуація по теплоелектроцентралі дуже сильно в зв'язку з водою. Для того, щоб здійснювати гідравліку, взагалі якість води в тепловій мережі, вона відрізняється від якості, звісно, питної води, але там є більш суворі вимоги до жорсткості води. І для того, щоб підготувати воду, її відповідно потрібно відповідним чином очистити. Та вода, яка зараз є у нас в мережі водоканалу, не відповідає ну, там, в десятки разів по жорсткості, і відповідно її неможливо запускати в систему. І от кожне підприємство, і Облтепло, і Миколаївська теплоцентраль відповідно має встановлюватися відповідну водопідготовку в тій ситуації, в якій зараз ми знаходимося. Була одна водопідготовка, зараз вода зовсім іншої якості. Водопідготовка має, система і технологія має бути встановлена зовсім інша на сьогоднішній день. І якщо Облтепло досить багато котелень, і ці водопідготовки не такі потужні, і вони можуть гідравити мікрорайони на не таких великих обсягах, то ТЕЦ, вона одна єдина, вона має дуже великі там, діаметри своїх мереж, і для того, щоб просто прогідравити одну мережу, їм потрібно дуже багато води, підготовленої води. От з цим в них є певні труднощі. Ну, але, наскільки мені відомо, наскільки ми спілкувалися там, з технічним персоналом ТЕЦ, то долають вони і це питання. Коли йшлося про фінансування, ви розповідали в тому числі і про те, що соціальні заклади Миколаєва теж недоотримують. Чи вже вирішено це питання? Соціальних закладів. Соціальні заклади так само необхідно розділяти. Соціальні заклади у нас є медичні установи, є установи там, освіти, при тому освіти і шкільної, і дошкільної установи, соціального захисту. І, відповідно, якщо говорити про медичні установи, вони працюють ну, фактично зараз навіть в посиленому режимі. І опалення там має бути відповідне. Якщо говорити про установи освіти, освіта у нас фактично дистанційна останній рік, і ну, 99% що така сама і буде і цього навчального року, то опалювати ті будівлі освіти необхідно, скажімо так, за мінімальним принципом для того, щоб ми зберегли безпосередньо будівлі, зберегли ремонти, які є в цих будівлях. Тобто от на мінімальному рівні і опалювалися. Так само зараз до цього і готуємося, і відповідно маємо надію, що збережемо якісь гроші на цьому, враховуючи те, що опалювати будемо мінімальним чином. Ну, тобто... І розподілимо всі гроші між всіма об'єктами соціального. А як щодо побутових споживачів, якщо можете озвучити хоча б приблизно рівень боргів на даний момент? Ще за минулий опалювальний сезон, напевно, вони є. Оплата складає десь близько 70%. В абсолютних цифрах не готовий говорити, але
80% це не ті цифри, які можуть перекрити фактично прямі витрати підприємств. Тобто ситуація досить складна з цим. Ну, чи будуть якісь заходи до боржників? Ви знаєте, що у нас фактично на сьогоднішній день це регулюється на державному рівні, тому місто буде працювати виключно в рамках державної політики. На сьогоднішній день це більш болюча навіть тема, ніж мирний час, оскільки якщо хтось не платить на фоні того, що ми маємо тільки 70% від отриманих платежів, то ситуація ще більше погіршується. При цьому багато людей, які виїхали з міста, не вважають за потрібне, в принципі, платити. Але ж що робити з половиною населення, яке залишилося в місті? Послуга має надаватися, має продовжувати надаватися, і відповідно це все витрати. А чи вплине якимось чином цей низький рівень оплати за минулий опалювальний сезон на обсяги необхідного газу, який отримує місто? Стосовно обсягів і стосовно економії газу, ви знаєте, що було прийнято рішення. Зараз оформлюються всі там методики, всі порядки Кабінету міністрів стосовно зниження граничної температури повітря в помешканнях. І знижується вона на 2 градуси. Раніше гранична була плюс 18, зараз гранична плюс 16 буде в помешканнях. Відповідно, теплове навантаження на котельнях буде знижено, що призведе до зменшення витрат газу. Всі розуміємо, що ми максимально там економимо газ вже на державному рівні. І це фактично питання державної політики. Ми впевнені, що наші котельні зможуть забезпечити населення теплом в тій ситуації, в якій ми зараз знаходимося. А от питання вже там наявності газу в мережі, це питання там оператора газотранспортної системи, це питання Нафтогазу, це питання Міністерства енергетики. Тобто на державному рівні, якщо це питання буде вирішено, то тепло в наших мережах буде. Чи видно хоча б приблизно, коли до мережі і до осель Миколаївців повернеться питна вода? Ви знаєте, що... Крім того варіанту, якщо буде відновлено постачання з Дніпра, є інші варіанти? Ви знаєте, що питна вода у нас була з річки Дніпро, який зараз окупований водозабір, і фактично відновити постачання звідти не є можливим. Будівництво нового водозабору вимагає проєктування, вимагає розробки техніко-економічного обґрунтування. Водоканал зараз цим питанням займається. Те фактичне рішення, яке ми маємо зараз у наших мережах водопостачання, воно є тимчасовим. Але спрогнозувати і виконати швидке рішення з відновлення питного водопостачання на сьогоднішній день в Миколаєві фактично дуже важко. Весь цей період займає досить великий проміжок часу, весь цей період, я маю на увазі, проєктування, там, знаходження найобґрунтованішого економічного рішення займає час. Зараз всі ці дії вже здійснюються. Вже техніко-економічне обґрунтування розробляється, при тому розробляється воно фактично там, після усунення тієї аварії чи надзвичайної ситуації, яка у нас була. Тільки ми зрозуміли, яким чином подати хоча б ту воду, яку ми зараз маємо в мережі, почалася розробка відновлення питного водопостачання. Всі ці роботи виконуються. Але будівництво споруд очистки, будівництво водогонів, які будуть вимірюватися там, в десятках кілометрів нових, не є швидким рішенням і не може бути виконано без отих всіх документів, які я назвав. Ми під'єднали всіх можливих задіяних осіб, яких тільки можна під'єднати. Це і науковці, це і Міністерство регіонального розвитку. Всі працюють зараз в цьому напрямку. Але казати, що у нас там через місяць, через два буде питна вода в мережах, зовсім неправильно. Найбільш
швидким реагуванням в цьому випадку є встановлення локальних очисних споруд на місцях. Зараз, в принципі, цим і займаємося. Дуже багато донорських очисток приїхало в Миколаїв. Працюють і приватні підприємства в цьому напрямку. Крім того, маємо розуміти, що незабаром у нас буде осінь, буде зима, і наступлять холодна погода, фактично, що унеможливить видачу води на вулиці. Так от, ті очистки, які встановлюються зараз, вони будуть встановлюватися в приміщеннях теплих і будуть працювати і взимку так само. Чи були спроби вирішити питання невідповідності якості води, тарифу на цю воду? Тобто, миколаївці платять наче за питну воду, але отримують технічно. Миколаїв водоканал на чолі з Дуденко Борисом Леонідовичем при подачі води в мережу технічної якості отримав завдання, це ж було здійснення так само прийнятим рішенням виконкому, отримав задачу перерахувати повністю всі свої витрати, які є. Це неможливо здійснити там за місяць, за два. Чому? Тому що, по-перше, є сезонні коливання якості води в Південному Бузі. Це так само, як і в Дніпрі, насправді. Але витрата тих самих реактивів для очищення, вона відрізняється. Південний Буг відрізняється від Дніпра і так само відрізняється у сезоні. Тому Дуденко зараз все це діло прораховує і, відповідно, буде виходити з пропозиціями.